уявляє твоє, як зоря з росою, розмовляє твоє, як зоря з росою, між душами. Дорогі діти, вітаю вас знову на нашій планеті дітей. І сьогодні ми у гостях у волинської поетеси пані Ніни Горик. Зі сторінок книжки поезії Ніни Горик на ниточці родоводу дихає бабусиним хлібом, запахом грибів та ягід. І є тут і бабусина пісня, і дідусева гойдалка, родинне тепло і барви рідної землі. Тож слухаємо вірші Ніни Горик. Рідні слова. Що то за радощі, рідні слова? В них оживають усякі дива. Квіти сміються, говорять звірята, вміють дерева й кущі розмовляти. Рідні слова – це і казка, і пісня, пташечка рання, і зіронька пізня. Все, що ти бачиш, живе у словах. Слово до слова – це мова жива. Хочеш відкрити усякі дива? Вчитися в книжечку «В рідні слова». Гойдалка. Прив'яжіте діду гойдалку на грушу, я у гості до зірок на ній рушу. Як розгойдаюсь, як очі примружу, та й бувай здорова, дідова груша. Вже лечу, пливу попід небесами та поміж пташиними голосами, а внизу зайці на лапки сп'ялися, а внизу мурашки за руки взялися, і здивована лисичка мудрує. Ой, як високо Тарасик мандрує! Та тримають мене міцненько волоконця, якби ж мені тая гойдалка аж до сонця. На ниточці родоводу. На портреті світлочубе, радісне хлоп'я. Рівний носик, пишні губки – це, звичайно ж, я. Я на тата дуже схожий, і не тре знаття, хто б не глянув, скаже кожен – батькове дитя. А у мами на портреті усміх, як щодня, та тримаю ще в секреті мамине дання – ще живуть у нашім домі бабця і дідусь. Без стареньких і в альбомі я не обійдусь. А недавно я розвідав, розпитав як слід, і відкриття зробив, що в діда теж колись був дід. І тепер я хочу знати, як жили оці мої прадіди завзяті, стельмахи й шевці. Здалини мого роду приніс мене буслик – на ниточці родоводу я маленький вузлик. По ягоди. Там, де стежечки суві розмотавсь до краю, на галяві лісовій ягоди збираю. У пружинку золоту б'є зозулька дзвінко, не гайнуйся на льоту, насипайсь корзинко, насипайся під вершок, та й підемо пішки, поки вечір у мішок не згорнув доріжки.
циганка. Нашу яблуню, що коло ґанка, хтось назвав необачно циганка. А вона й не зважає на те, безтурботно, розкішно росте. Чути вишні про неї говорять, що вміє гадати по зорях, що у неї нічної пори на гілках засинають вітри. Чарівниця та яблуня й годі, шепчуть квіти про неї в городі, й тихо заздрять циганці щодня на весняне та літнє вбрання. А як осінь надходить багата, яблучата на ній циганчата підростають, іначе живі, по зів'ялій стрибають траві. Бичок. Жаліється бичок наш, му, немов питається, чому дають сінце і бурячок, немов я бик, а не бичок? Тарасик вафельку жує, і ще й цукерка в нього є. Оце, мабуть, чудесно її смоктати без кінця, а ви вділіть йому сінця, мені ж цукерки в співкіпця, та й буде чесно. Горобець. Крізь відчинене вікно навпростець у домівку завітав горобець. Простягнув мені сіреньке крило і промовив підходяще дупло. Роздивився на чотири боки, пообідав із моєї руки і вже був би в квартирку утік, але раптом перед дзеркало. Скік! Ти диви, які бувають дива. Був один я, а тепер мене два. Настовбурчився, взяв гребінець, а нічого я собі, горобець. І сказавши на прощання тів-тів, у відчинене вікно полетів. Хмара синя господиня. Синя хмара до городу в решеті носила воду, що із річки набере в решето своє старе, та й прольється в болота з дірявого решета. Вийшов вітер з-поміж трав, хмарі ківш подарував, хмара вдячна вітру другу понесла до поля й лугу у новенькому ковші теплі й лагідні дощі. Кожній квітці і травинці наливала по краплинці, віддавала все, що мала, ще й питала, чи не мало? «Ах, ще житу та вівсу, зачекайте, принесу». Усміхнувся вдалечінь, вуз погладивши ячмінь. «Бачу, – каже хмара синя, – дуже добра господиня. Стрепенулися льони, дощик дуже був смачний. Дякуємо тітці хмарі за небесні нектари. Від такої смакоти всім нам весело рости». Парасольки. Прилетів до нас на хмаринці і спустився на брук без калош, по драбинці, як павутинці, босоногий, веселий дощ. Парасолька раділа кожна, приміряла своє вбрання, скільки сонцю палити можна, хай цей дощик пролє з півдня. І поважно виходили з дому парасольки то тут, то там, і кивали своїм знайомим, і зацвітали від привітань. «Мокрий день вам, я вас десь бачив», – придивлявся зустрічний плащ. «Ах, пробачте, я необачно зачепив капелюшок ваш». «Чи давно ви були на ринку? Що там є і в якій ціні?» Зупинялися на хвилинку, парасольки прості й складні. І люб'язні слова звучали, і нагулявшися до схочу, парасольки бігцем прощались до наступного дощу. Ось такі вірші на ниточці родоводу для вас написала Ніна Петрівна Горик з Волині.
І я думаю, що якщо ви захочете намалювати і бичка, і яблуньку-циганку, і горобця, який дивився на себе в зеркало, і хмару синю господиню, і парасольки, і інших героїв її віршів, то прошу надсилати за адресою Львів, вулиця Князя Романа, 6, Львівське радіо з поміткою «Планета дітей». Дякую вам. З вами була ведуча Наталка Криничанка. А зараз слухаємо пісню «Земле моя» ансамблю з Канади «Пролісок». Дякую вам. Куди не кинеш око, безмежні її поля розкинулась широко, свята моя земля. Як сизокрилий сокіл, як в травні журавлі, я чую спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. Нехай її почують космічні кораблі, як вічний спів землі, криничний спів землі, священний спів землі.